Скажи, будь ласка, ти мрієш стати зіркою. І взагалі, якої величини зіркою ти хочеш стати? Моя мета – стати зіркою української естради, але моя мрія – стати зіркою світового масштабу. А рівня, наприклад, якого співака? Наприклад, Фредді Меркурі. Дякую. З ким ти сьогодні прийшла? Сьогодні мене прийшли підтримувати моя бабуся, мама та мій дідусь. Ух ти. Скажіть, будь ласка, мама, а чи довго синочок готується до виступу? Чи довго вони працюють з педагогами? Взагалі, як проходить цей процес? Ну, взагалі, педагог у нас далеко від нас знаходиться. 120 кілометрів. І якщо треба підготуватися, то ми їдемо туди на тиждень. І вдома Славіка немає. Довго. Дякую. Тебе таке гарне ім'я – Слава. А що ти взагалі думаєш? Що таке Слава? Є такий вислів, як назвати корабель, так він і попливе. Ось так. Це В'ячеслав Марчук, 12 років, місто Могилів-Подільський, Вінницької області.